Свій пейзаж в експозиції роздивляється оборонець Миколаєва Володимир. Військовослужбовець намалював його під час лікування у госпіталі. Я не закінчив художню школу в дитинстві. І так трохи навика там залишилося. Ну, що хотілося б, то й намалював. Хотілося миру вже, і хотілося, щоб вже всі повернулися додому. Не всі військові хотіли займатися арт-терапією, говорить психологиня проєкту Анна Бабіна. Тож залучали охочих. Втім, говорить, після групових сеансів близько 50% приходили на індивідуальні. Для когось це вивільнення емоцій, для когось це якісь приємні спогади, для когось це навпаки, вони щось таке малюють, що допомагає їм позбутись гніву, злості. Директор міського центру підтримки ветеранів війни Віктор Мойсеєв розповідає, арт-терапія – одна із послуг, які надають кейс-менеджери для військовослужбовців, котрі лікуються у Миколаївському обласному клінічному госпіталі. Функція цього кейс-менеджера, що людина, яка тільки приходить після операції до більш-менш нормального стану, кейс-менеджер підходить, питає, з'ясовує, які в нього проблеми є там. І до цього ми долучили ще психологів наших, які проводили як елемент такої роботи, як арт-терапія. От, в яких це не просто малюнки, а це кожен поранений боєць, захисник чи захисниця, вони там показували свій стан. Послуга повинна бути надана захиснику, аби йому не доводилось її шукати, говорить Мойсеєв. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, новини, Миколаїв.